не зрозуміло, а як тепер будуть опраховувати субсидії. У мене є підозра, що тепер скажуть людям, у вас вже дуже багато грошей, і вам субсидії не потрібно. Тобто фактично буде знищено те, що проговорили. Тобто підняли гроші, а забрали за рахунок тарифів. Фактично це схема зараз, що все робиться, це схема легалізації цих грабіжницьких тарифів, які існують. Хлопці, знизьте тарифи, тому що ви їх зависили, і ви вганяєте в борг усю країну. Коли можливе збільшення видаткової частини мінімальної зарплати? Тільки в двох випадках. Коли зростає економіка, яка у нас не зростає, на папері вона 0,8%, це фактично статистична похибка, або за рахунок різкого зростання продуктивності праці. У нас продуктивність праці не зростає, вона падає.